Які моделі спортивного взуття в моді і з чим носити кросівки весною і влітку 2019-го? Туфлі-човники і черевики на підборах – це, безумовно, красиво та жіночно. Однак деколи комфорт та зручність виходить на перше місце. Кращого взуття, ніж кросівки, для довгих прогулянок не знайти. У тренді зараз поєднання класичного стилю зі спортивним взуттям. Такий гардеробний мікс актуальний навесні та влітку 2019 року. Більше того, кросівки вже давно не є просто спортивним атрибутом. Яскраві і однотонні, блискучі і матові кросівки – це моделі, які зроблять ваш образ стильним, зручним та трендовим. Модними залишаються традиційні кросівки, також у тренді масивні моделі. Кросівка-шкарпетки – це минулорічний тренд, але не поспішайте їх позбуватися. Цей різновид спортивного взуття залишається актуальним і цього року. Висока підошва – це тренд, який вже не один рік виручає невисоких дівчат. Зауважте, що підборам вже давно є практична та зручна альтернатива. Що стосується відтінків, то бежевий, білий та блідорожевий – безумовні фаворити. Але експериментувати з іншими кольорами цьогоріч ніхто не забороняв. Кеди цього сезону краще відкласти. Цьогоріч вони не є актуальними. Модні луки можна створити, маючи лише дві пари актуальних у 2019 році кросівок. Спортивне взуття можна поєднувати з брючним костюмом, пальто оверсайз, плісированою спідницею з різних тканин, сукнею максі або вільного крою, укороченими брюками з подовженим піджаком, в'язаним светром оверсайз з довгою спідницею.